Тустань – це унікальна пам'ятка історії та архітектури 9-16 століть, розташована в українських Карпатах у Стрийському районі Львівської області поблизу села Урич. Місто-фортеця складається з групи скель, на яких збудовані оборонні споруди, житлові приміщення, храми та інші об'єкти. Скелі, що сягають 40 метрів у висоту, природним чином укріплювали фортецю, роблячи її неприступною для ворогів. Це не просто скелі, а ціле місто, висічене в кам'яній стіні часом і людськими руками. Тут, де зараз панує тиша, колись кипіли битви, вирували торги, лунали молитви. Тустань була не просто фортецею, а й важливим духовним та економічним центром Галицько-Волинського князівства. Тустань протягом століть виконувала різні важливі функції. Природні скелі та збудовані на них укріплення робили Тустань неприступною фортецею. Вона захищала південно-західні кордони Київської Русі, а потім Галицько-Волинського князівства від нападів кочівників та сусідніх держав. Археологічні знахідки свідчать про те, що тут неодноразово відбувалися бої. Також вона була важливим торговим центром. Тустань знаходилась на перетині важливих торговельних шляхів. Тут купці з різних земель зупинялися, щоб відпочити, поповнити запаси та укласти торгові угоди. На території Тустані знайдено численні монети, ваги, інші артефакти, що підтверджують активну торгівлю. В Тустані знаходились язичницькі святилища та християнські храми. Сюди йшли паломники, щоб помолитися своїм богам, попросити про допомогу або подякувати за зцілення. Археологи виявили тут фрагменти ікон, хрестів та інших релігійних предметів. На території Тустані знайдені сліди ковальських майстерень, гончарних печей та інших місць, де люди виготовляли знаряддя праці, зброю, посуд та інші речі. Ремесники Тустані постачали своїми виробами не лише жителів фортеці, а й навколишніх сіл. Тустань була не лише фортецею та торговим центром, але й важливим культурним осередком. Тут жили поети, співаки, оповідачі, які творили та поширювали легенди, перекази, пісні про Тустань та її героїв. Ці твори усної народної творчості збереглися до наших днів і розповідають нам про життя та цінності людей того часу. Таким чином, Тустань протягом століть виконувала різні важливі функції. Вона була оборонним форпостом, торговим центром, релігійним центром, адміністративним центром, місцем ремесел та культурним центром. Тустань – це місце, де відчувається велич історії. Тут кожен камінь розповідає свою історію, а кожен куточок наповнений містикою. Недарма це місце облюбували легенди та перекази. Одна з найвідоміших легенд свідчить про те, що Тустань була збудована титанами. Вони висікли місто у скелях за один день, щоб захистити людей від злих духів. Інша легенда розповідає про скарби, заховані в печерах Тустані. Кажуть, що їх охороняє жахливий дракон, який не дозволяє нікому їх забрати. Сьогодні Тустань є національним історико-культурним заповідником. Це популярне місце для туристів, які можуть дослідити руїни фортеці, помилуватися мальовничими краєвидами та дізнатися про багату історію цього місця. Якщо ви шукаєте незабутніх вражень та хочете доторкнутися до історії, Тустань – це те місце, яке ви неодмінно повинні відвідати.